Вітаю! З вами Наталія Гатій і ви дивитеся «Світські новини». Сьогодні поговоримо про те, як зіграли наші футболісти у Фінляндії, чим відзначилася цьогорічна полонинська ватра, як відзначив свій ювілей фотоклуб «Позитив», хто із зірок завітав на Буковинську мрію і з ким Андрій Макаревич заспівав караоке. Не перемикайте, і ми все з'ясуємо! Нарешті ми можемо привітати українських футболістів з перемогою. У черговому поєдинку відбіркового турніру на Кубок світу 2018 збірна України на виїзді зустрічалася з Фінляндією і перемогла з рахунком 2-1. Тепер українці мають шанс пройти у фінал. За кілька годин перед матчем українські та фінські вболівальники зіграли фан-матч. З боку наших уболівальників участь у грі взяли 29 осіб. Серед них четверо бійців-інвалідів АТО. Незважаючи на протези, наші герої грали на рівних. Напередодні літа на Потильщині відсвяткували традиційне свято виходу на полонину – полонинська ватра. З давніх часів пастухи щоліта йдуть у гори, щоб випасти там худобу. З молока корів та овець вони виготовляють сир та бринзу, без яких не обходиться гуцульський стіл. Гостей фестивалю частували смачною кулешою та навчали стародавнім процесам роботи із вовною. Від її очищення до готового виробу із неї. Дякуємо всім нашим буковинцям, потильчанам, що вони несуть ту традицію, історію, де ми славимося не тільки на території нашої держави, а по всьому світі. На святі охочих катали на конях і вже за традицією палили полонинську ватру. Чернівецький фотоклуб «Позитив» відсвяткував свою 10-ту річницю фотовиставкою «Такі діти» в обласному художньому музеї. В експозиції 65 світлин дітей, портрети, жанрові сценки, репортажні фото, які нікого не залишать байдужими. Тобто тут 13 учасників, по 5 фотографій, і вони відбиралися не самим автором, а на загальне, таке загальне обговорення, для того, щоб це було різнопланово, щоб це було цікаво. За час існування фотоклубу його учасники брали участь у багатьох виставках в Україні, а також в Польщі, Австрії та Румунії. Вже в 9-те діти з інтернатів, будинків дитини, сироти героїв АТО відвідали найбільший благодійний фестиваль «Буковинська мрія». Чарівники, котрі взялись виконувати дитячі бажання, приїхали з усього світу та кожної області України. І не лише для того, щоб привезти довгоочікувані пакунки з мріями дітей, а й просто побути з малечею. Адже більшість дітей з українських сиротинців мріють про можливості для розвитку, а не лише про матеріальний зиск. Багато нематеріальних мрій, багато мрій побачити світ, подорожі, перше побувати на морі. Є мрії просто відвідати магазин іграшків, аби побачити, який він той магазин. До малюків на свято завітали відомі музиканти-благодійники Олег Скрипка, Любов Юнак та Світлана Тарабарова. Така увага відомих зірок із добрими серцями дасть малюкам надію на успішне майбутнє та гарний приклад у житті. Рок-гурт «Машина часу» з фронтменом Андрієм Макаревичем, який відкрито висловлює підтримку Україні, виступили на стадіоні в Запоріжжі. Півтори години співак виконував популярні пісні, а наприкінці виступ перетворився в караоке. За спиною рокерів був текст композицій, який глядачі хором підспівували. На біс «Машина часу» виконала хіти «Пока горит свеча» та «Однажды мир прогнется под нас». На цьому все. Такими були світські новини цього тижня. Наступної неділі рівно о 19:30 дивіться добірку наших найкращих сюжетів за останній період. І не забувайте, найцікавіші події можна знайти на нашому сайті та YouTube-каналі. І поділитися враженнями від побаченого на сторінках у Facebook та Instagram. До зустрічі! З вами була Наталія Гатій.